Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. Мене звати Володимир Зеленковський, я керівник та засновник. У нас в роботі був автомобіль, це легенда, один з останніх класичних Jaguar'ів XJ портфоліо. Машинка одна з 275 випущена, машинка приїхала до нас з Америки. І давайте подивимося, в якому стані вона була. Досить запущеному стані, це одна з найважчих робіт, в принципі, вважається. Це вже не просто детейлінг, це вже детейлінг з реставраціями, тому що було дуже багато складного на даному автомобілі. Помимо того, що автомобіль стояв дуже багато років на паркінгу і за ним не доглядали, в лакофарбове покриття пов'їдалося дуже багато і вапна, і бруду, плюс було дуже багато пошкоджень на даному автомобілі, салон був досить брудний. Повністю весь автомобіль ми максимально очищали, випарювали кожен елемент, кожну щілинку. Робили очистку підкапотного простору, робили повністю очистку по лакофарбовому покриттю, спеціальними автоскрабами та глинами вичищали лак від глибоких забруднень, після чого цей весь лак ми перешкурювали, тобто знімали невеличку товщину для того, щоб забрати все-таки це все нашарування, що повідалося в лак. Це все виполіровували, нарощували всі пошкодження, сколи та подряпини. Після того всього, як машинка вже в нас максимально виглядала круто ззовні, ми приступили до роботи з хромованими поверхнями, тут їх досить багато на даному автомобілі, вони так само були повністю всі білого кольору, повністю всі в нашаруваннях брудних. Це все максимально ми виполіровували максимально в ідеальний стан, так само відчищали вікна зі спеціальною алмазною пастою, тому що на них було таке саме нашарування, як і на кузові. Вже після того, як машинка виглядала реально круто ззовні, ми її всю вробили двохшаровою нанокерамікою, щоб максимально захистити даний ефект. Після чого ми приступили до роботи по салону в даному автомобілі. В автомобілі був досить брудний салон, був понищений повністю весь софтач, який ми повністю відчищали. Підбирали колір, нарощували і відновлювали максимально до заводського стану. Так само реставрували повністю всі шкіряні поверхні. І помимо того, ще відбувалася максимальна детейлінг очистка всього інтер'єру. Тобто все вимивалося, вичищалося, випарювалося. І після того це все збиралося докупи і наносили захисні покриття. Так само без уваги не залишились у нас вихлопні насадки, не залишились без уваги повністю вся оптика по автомобілю спереду та ззаду. Це все полірувалося. Передня оптика в нас захищалась поліуретановою плівочкою. І після того весь автомобіль у нас пройшов велику глибоку ревізію. Ми все це перевірили, зафіксували повністю по всіх результатах, перевірили по кераміці і змазували повністю всі механізми, тобто дверні петлі, замки, все повністю пройшли спеціальними змазками і повністю підготували даний автомобіль до експлуатації. Він у нас повністю відновлений ззовні, відновлений всередині. Машинка реально 2005 року, тепер знову виглядає максимально як новасенька і надійно захищена на довгі роки. Машинка легенда і буде ще передаватися від внука до правнука. По салону даного автомобіля була проведена просто грандіозна та ювелірна робота, тому що салон даного автомобіля був плюс-мінус, можливо, навіть в гіршому стані, ніж автомобіль був ззовні. Тут був потрісканий софтач, був облізший повністю на всіх повітроводах, була облізша шкіра потріскана, пересушена, було дуже багато поломаного пластику, дерево дане так само було в іншому кольорі, воно вже було полущене, власник його взагалі віддавав в Київ на переробку, його зробили гарним матовим. Наша робота заключалась в тому, щоб максимально тут все відчистити в даному автомобілі, тобто салон даного автомобіля максимально розбирався, випарювався до кожної
найдрібніші детальки, все, що було поломане, ми спаювали, відновлювали, тому що на даний автомобіль досить таки важко знайти деталі оригінальні, нові в нормальному стані. І після чого це все реставрувалося, тобто фарбувалася шкіра, спеціально комп'ютером підбирався колір, щоб він був максимально ідентичний, так само з відтінком лаку ми дуже довго бавилися, щоб це все було правильно. І повністю все це перефарбовувалося, реставрувалося, кожен закуточок повністю по всьому автомобілю, тому що в нас є дерево і зверху по автомобілю, на ручках, на дверних картах, на панелі, так само повністю шкіряні поверхні тут є по всьому автомобілю, починаючи від панелі, дверних карт, кермо перетягувалося, взагалі шкіра підбиралася, власник тут задався дуже великою задачею, щоб була і перфорація ідентична з хвилькою, аербек перетягувався. Відповідно, ззаду автомобіля також проводилось дуже багато роботи, оскільки тут є і багато комірок, є дуже багато різних мілких деталей. Це все реставрувалося, реставрувалися задні сидіння, вони повністю демонтувалися, тому що були поламані пластики навколо них, повністю це все відновилось. Так само дуже багато є решіток по низу автомобіля повітряводних, вони всі були обліщі, поламані, це все таке само перепаювалося та відновлювалося все в тач. Є в задньому ряді в нас столики, які були просто поломані, можна так сказати. Вони всі випаювалися так само, як все решта тут в автомобілі. Відновлювалася структурка, фарбувалися. Тепер це все і на дотик, і на вигляд максимально новесеньке. Так само приділялася увага і шторкам, тому що на шторках так само було досить багато проблем. Були обламані пластики, там підбиралися, робилися, реставрувалися, щоб все максимально виглядало як новесеньке. Так само по контуру даного автомобіля є в нас пластикові пороги всередині по салону, вони були повністю так само протерті, деякі були зломані, це все відновлювалося і по структурі, і по кольору, повністю вифарбовувалося в новесенький софтач і виглядає тепер максимально як новесенький. Стеля на даному автомобілі так само підбиралася під оригінал, замовлялася оригінальна Алькантара і перетягувався повністю кожен елемент. Так само ззаду автомобіля в нас є шторка, яка і реставрувалася, і по софтачу там все відновлювалося, це все відчищалося. Отже, коли в нас автомобіль вже виглядав максимально круто та максимально оригінально, тобто весь відреставрований, відновлений та відчищений, ми приступили до захисту. Тобто на шкіру ми нанесли круті захисні покриття, які набагато полегшують догляд з нею. Вони тримаються в районі 12 місяців, максимально легкі. Тобто будь-які забруднення, кава, джинси чи ще щось можна просто забрати вологою мікрофіброю, змочивши в водичку, повитирати і все. Так само наносились спеціальні антизапотівні покриття на всі вікна, наносились кондиціонери для всіх пластиків, оброблялась підлога так само гідрофобними покриттями і нанесли захист на всі дерев'яні покриття. А тепер просто насолодіться виглядом даного салону. Результат по даному автомобілю перевершив навіть наші очікування, тому що машинка пророблена в кожній найдрібнішій детальці і реально виглядає максимально як новесенька. Все це відбувалося не тільки за допомогою там, хімії і сучасних технологій, це все великий досвід. Ми дуже багато років дбаємо за різними автомобілями преміум-класу і особливо наша категорія є наша сильна сторона – це реставрація колекційних автомобілей. Тому якщо ви бажаєте, щоб ваш автомобіль так само круто виглядав, чи його потрібно доглянути, чи відреставрувати, звертайтесь до нас, і ми підберемо для вас індивідуальний комплекс та відновимо ваш автомобіль так само, як і цей.